Вітаю, ви на каналі TVI. Це окрема думка. Вадим Карасюв, політичний експерт, сьогодні буде відповідати на наші питання і висловлювати свої окремі думки стосовно останніх подій в українському уряді. Я хотіла би поставити таке вам питання, тому що мені дуже цікава ваша думка про те, що відбувається сьогодні з варягами, які тепер мають врятувати економіку і українські реформи, зрештою. Ну, врятувати економіку вони ще можуть, а про реформи тут треба подумати. Чому? Ну, а тому, а що? Хіба не на їхні, а що такі реформи? Не на їхні плечі тепер відповідальність за реформи покладено? Ні, відповідальність за реформи покладена на плечі президента, прем'єра Яценюка, правлячої коаліції. Міністри тут нічого не зроблять, тим більше міністри варяги. Тут вже за всі ці дні вже багато було коментарів, наслухалися. Є надто емоційні коментарі, а є надто оптимістичні коментарі. Я б щось посередині вибрав, тому що ці парашутісти, так, яких парашутували сюди, парашутірували. Ну, десант, да. Так, висадився десант, потужний професійний десант. Раціональне зерно в чому? Що деякі з них дійсно можуть, не маючи таких корупційних лобістських прив'язок, так, нахилів, ухилів, не будучи пов'язані з кланами, вони можуть дещо обмежити корупцію. Ну, Міністерство економіки – це держзакупівля. Ми ж завжди говорили про те, що в держзакупівлях якраз головне джерело бюджетної корупції. Міністр фінансів може відсікти лобістські присоски до бюджету. Ми знаємо, що в нас же бізнес то робився і великий, і середній на бюджетних преференціях, так, бюджетних гарантіях. І тому і бюджету не хватало на соціальні виплати, на медицину, на охорону здоров'я. До речі, щодо охорони здоров'я, то ми знаємо, що це одне з корупційно-ємних міністерств. Там оці тендери на ліки, і там завжди оця фармацевтична мафія завжди домінувала. Тому оці такі люди, яких не знають, і які ще не пов'язані, не опутані оцими спрутами лобізму і клановості, можуть дещо обмежити корупційність. І з таким чином оздоровити бюджет, оздоровити фінанси, оздоровити бізнес, якщо це буде міністр економіки цим займатися, наприклад, роблячи ставку на середній дрібний бізнес, на регуляторну політику, не на словах, а на ділі. Але що стосується реформ, то тут в мене є багато запитань. Чому? Тому що такі реформи? От багато говорять про реформи, реформи, реформи. Ну, ми знаємо, на початку 90-х років реформа була в тому, щоб зробити вільними ціни. Відпустили їх. Так, економіка стара, а ціни відпустили, наситили споживчий ринок імпортним продовольством, там, китайським ширпотребам. І потім була друга серія реформ – це макроекономічна стабілізація. Це курс валюти більш-менш стабільний, дефіцит бюджету такий керований, невеличкий, для того, щоб фінанси могли бути більш-менш, за допомогою фінансів можна було тримати ситуацію. Але що змінилося за ці 20 років? Ну, небагато що змінилося. Навпаки, з економічної, політичної точки зору ми топцювалися на місці або деградували. Це була більша деградація, а не розвиток. А які сьогодні реформи можуть бути? От чому? Тому що реформа – це зміна форми. Зміна форми – це перше. Тобто, яку форму ми хочемо надати економіці? І політиці, до речі. Реформа передбачає собою зміну форми держави. Тому що, що означає держава? Це податкова, яка має бути, митниця, яка має бути. Це ж корупційні місця, так? Судова система. А ви думаєте, на яких умовах тоді міністри погоджувалися обіймати свої посади? Ви думаєте, про це все не говорили? Ні, ну говорили, попробуй. А чому інвестиційний банкір там не може попробувати себе міністром в такій країні і отримати звання реформатора? А, ну, тут питання мотивації. Може і може, а може і ні. От як ви думаєте, чим були мотивовані всі ці люди, іноземці, дивіться, зокрема? У нас ще ніхто ніколи не відмовлявся від міністерської посади. І це стосується не тільки українців, це стосується і варягів, які стали українцями. Тому попробувати, чому інвестиційний. Це ж, розумієте, кар'єрна сходинка. Ну, інша. Але, знаєте, тут масштаби мають значення, тому що одна річ, коли тобі пропонують очолити міністерство в європейській країні, яка є членом Європейського Союзу, країна, в якої є тісна співпраця з НАТО, а тут країна в стані війни з найближчим сусідом, з найдорожчим стратегічним партнером, і така, власне, виходить, мотивація мала би бути яка?
Ну, тим більше мотивація – це попробувати себе. Так. Це такий виклик і професіональний, і кар'єрний, і історичний виклик. Я думаю, що були і поради міжнародних фінансових інституцій, тому що це люди, які будуть контролювати гроші, які будуть ми будемо отримати між Міжнародного валютного фонду. Відьте, Росія нам гроші хотіла дати, хотіла купити. Вона купила Януковича, але вона не змогла купити народ, який вийшов на Майдан. А сьогодні нам потрібні гроші. І на державу, і на виживання, і на реформи. Тому у нас борги. Потрібно реструктурувати реструктуризація боргів, не допустити дефолт. І Захід нам не дасть дефолту. А дефолт – це якраз і непогано. Іноді річ, тому що ми відмовляємося від боргів. Так, і починаємо з чистого аркушу займатися економікою. Тут Захід нам борги не простить, він їх реструктуризує, дасть гроші під реструктуризацію боргів. Ми будемо одні борги виплачувати, інші будемо брати, але зменшуватися буде борговатися пастка. А для цього, щоб дати гроші, потрібен, щоб був касир. Ну, зрозуміло, що це довіра до цих людей. Західні фінансові інституції не довіряють нашим людям. Ви особисто давали поради дуже багатьом політикам, не лише в Україні. А чи особисто ви знайомі, скажімо, з міністром, теперішнім міністром охорони здоров'я, чи, скажімо, з заступницею міністра внутрішніх справ Екозгуладзе? Хто є люди, з ким ви особисто знайомі, що ви можете сказати? Я особисто не знайомий, не знаю, в чому тут проблема. Я вам поясню, в чому тут може бути проблема. Тому що ми завжди вважали, що правила гри такі, що міністр сам обирає свою команду. В ситуації, коли міністром лишається Аваков, а заступницею є Екозгуладзе, людина, на яку тепер покладено буде боротьба з корупцією в Міністерстві внутрішніх справ, чи не виникне тут конфлікту між міністром і замом? І чим може цей конфлікт, як може вилитися, власне? Я не думаю, що буде там конфлікт з міністром і замом. Просто міністр – це політик, а зам буде займатися реформою. Тут проблема в іншому. Вчора прем'єр-міністр говорив про те, що у міністра він може набирати свою команду. Бачите, це з одного боку, можливо, це правильно на даному етапі, але взагалі в Європі так не робиться. Там не приводять міністри з собою команди. Команди там завжди є. Тому є сталий, постійний державний апарат. Міністр міняється, приходить міністр з однієї партії, якщо та партія, яка виграла вибори, або коаліція виграла вибори, приходить, він очолює міністерство, тому що завдання міністра – формувати політику. А виконання вже цих от політичної лінії міністерства – це на державному апараті, який незмінний. І це, до речі, чому європейські країни, взагалі успішні країни, вони стабільні? Тому що міністри – це демократичний принцип, а заступники міністрів, держсекретарі – це меритократичний принцип. Це влада по заслугам, тому що ці люди поступають на державну службу, проходячи конкурсний відбір, здаючи екзамени, маючи ранги. А у нас ми звикли до того, що приходить міністр, він з собою приводить команду. Виходить міністр, знову команда. Розумієте, така держава не може функціонувати нормально. Тому що революція – це одне, а кадрові постійні революції – це інше. Це порушує, це руйнує державу. Тому вибори, наприклад, на Заході – це зміна політиків, але не міністрів. Наприклад, міністр Міністерства закордонних справ Німеччини, от я знав багато, приїздив сюди, пан Ердлер, так? Він був і при міністрі соціал-демократу, і при міністрі від ХДС і ХСС. Тому що у держави має бути наступництво в політиці, у Міністерстві закордонних справ. Наступництво? А в нас цього немає. І ви говорите про сталу систему, не про корупцію, не про бюрократію, а ви говорите про європейську систему державного устрою, європейського думку. Ми ж маємо колись прийти до цього? Ну, от, власне, ці люди, які приходять тепер, немає значення, яке прізвище, яке в них буде громадянство, насправді, якою мовою вони будуть говорити. Питання в тому, чи зможуть вони зламати цю систему. Ще раз кажу, що проблема реформ полягає в тому, що потрібно, щоб такі реформи, змінити форму держави. І коли у нас фактично партійна колонізація, політична колонізація державного апарату – це коли міністр приводить з собою помічників, які стають замміністрами. І все. І починається з нового листа, з чистого аркушу політика міністерства. Ну так не буває. Тому потрібно, щоб була реформи передбачали формування сучасного державного апарату, сучасних державних службовців, які проходять конкурсний відбір. Цим ніхто не займався за 20 років. Ніхто не займався, тому що звикли до того, що міністр приводить з собою всю патронатну службу і таке інше. І людина, яка була помічником народного депутата, стає заступником міністра внутрішніх справ.
Розумієте? Можливо, це геніальна людина. Але, ну, розумієте, такі кар'єрні качелі – це нездорова ситуація. Так, коли помічник консультант народного депутата, депутат стає міністром, і тоді помічник консультант стає заступником міністра. Тому і тоді виходить так, що ключові міністерства у нас стають прохідними дворами, при яких проходить стільки людей. Подивіться, скільки людей у нас. От, зробіть таку статистичну викладку. Скільки людей у нас працювали міністрами, заступниками міністрів. Там то буде такий безрозмірний список. Це ненормальна ситуація. Це перше, от, тому форма нужна. По-друге, яка форма економіки має бути? Розумієте, одна форма економіки, східноєвропейська форма економіки. От міністр економіки, в якого є досвід, він литовець, його досвід є реформування, очевидно, Літви, хоча він в Україні працював. Але він буде приміняти оцю східноєвропейську форму економіки. Що таке східноєвропейська форма економіки? Це або фінансові послуги країни Балтії, так, які роблять фінансові транзакції з Росії і на Європу, так, або перевалочні пункти через порти. Або це сільське господарство. А от скажіть мені, і сам 5 мільйонів в Литві, в Грузії 4 мільйона. І розумієте, оце одна форма економіки, східноєвропейська форма економіки. А в Україні? Куди, як нам інтегруватися на Захід? В східноєвропейському варіанті? Чи, можливо, якийсь буде український варіант? Тому що у нас промисловості більше набагато. І що нам її різати? Було, я боюсь, було, я боюсь, що міністр економіки, в якого є досвід східноєвропейських реформ, може цей досвід, я би сказав, не творчо примінити для України. Що означає не творчо? Це взяти просто як шаблон вже? От є сільське господарство у нас, аграрні олігархи у нас залишаться, ті, хто курей продає і солодощі продають, а чорнометалургійні олігархи, так, сходу України, це схід України. Ну, але це зовсім не означає, що ці свої лекала вони знову використають. Точніше, це означає, що вони зовсім не використають. Це означає, що ми не вирішили, що такі реформи. Розумієте, тільки говоримо про слово, як заклинання, як магія. Ну, про план дій говорив прем'єр Яценюк. Давайте ми повернемося і більш детально зупинимося на цих планах. Одразу після невеличкої паузи ви на каналі ТВ. Окрему думку сьогодні у прямому ефірі висловлює Вадим Карасьов. Залишайтесь з нами. Це окрема думка на каналі ТВ. Політичний експерт Вадим Карасьов висловлює свою окрему думку. Отже, повернемося до можливості проведення реформ найманцями та в українській політиці, в лідерами, які, власне, зробили реформи в своїх країнах, Литва, Грузія. Де гарантії? Хто може гарантувати? І взагалі, чи є усвідомлення у цих людей, міністрів теперішніх українських? У який спосіб все, що вони робили в своїх країнах, вони можуть виконати тут? Це буде абсолютна проекція? Це буде якесь ото тожнення, чи це буде просто нова адаптація того, що вони зробили вже в Грузії? Ні, ну, якщо говорити, щоб, якщо вони розраховують на успіх, то це має бути адаптація все ж таки, творча адаптація, а не копіювання. Ну і, до речі, відповідальність за це несе і президент, він не рекомендував, це його політична сила. До речі, це визнання того, що політичні сили не мають кандидатів на ці посади. І це неправильно. Вибори йдуть, ми маємо знати, хто можливий кандидат, а не так, як, знаєте, бабах, сюрприз такий, сюрприз новорічний. Отримайте парашутистів, іноземців на такі ключові посади економічні. Але тут питання ще в іншому. Розумієте, це представники країн, які були успішні в реформах, або вважаються за успішними. Литва, Грузія, я не випадково сказав, вважаються, тому що не все там якби все було успішно. Ми дуже перебільшуємо. От ми, Вадим Юрійович, але це був початок. Тут в нашій країні варто хоча б розпочати. Я згоден. Як в тому старому анекдоті, ви купіть принаймні хоча б лотерейний квиток. Але розумієте, успіх він дещо відносний, тому що, наприклад, Литва, так, в чому успіх? Тому що країна інтегрувалася в Європейський Союз, вона отримала кандидатство, вона, а потім членство в Європейському Союзі, НАТО, а це економія коштів на військову безпеку, розумієте? І, по-друге, вона свою економіку органічно адаптувала до Європейського Союзу, сільське господарство, перш за все, так, і фінансові транзакції. Все, 5 мільйонів людей. Немає важкої, до речі, промисловості? Ну, взагалі, ні, проблема не в важкій промисловості. Взагалі проблема в технологічній промисловості, так? Тому що важка промисловість – це чорнометалургія. Можливо, ми обійдемося без чорнометалургії, так? Хоча ситуація така, що сьогодні чорнометалургія може нам дати валютні доходи. І криза чорнометалургійної промисловості, в тому числі і в зв'язку з подіями на Донбасі, вона призвела до зменшення валютної виручки, а менше валюти в країні, курс валюти, розумієте, це ж пов'язані речі. І по-третє, у Литві що було? В чому успіх був? Там була зразу сформована нація.
Це маленькі сплачені монолітні нації. Так, Грузія 4 мільйони, там 5 мільйонів, в Балтії там в Литві 3 мільйони, мільйон Естонії, 5 мільйонів Словакії, 9 мільйонів Чехії, 9 мільйонів Угорщини і так і інше. Тому це територія має значення, кількість населення. Це така сплочена нація. І вона зразу здала націю як рамка реформ. Що таке нація як рамка реформ? До речі, перше, консенсус еліт. По-друге, повернення в Європу – ідея. І третє, нація може потерпіти непопулярні реформи. Тому чому там реформи зразу пішли, непопулярні реформи? Так? Тому що люди готові були терпіти заради повернення в Європу, заради того, щоб відірватися від СРСР, СРСР і таке інше. Так? У нас поки що формується така рамка реформ. До речі, якщо б не було такої рамки реформ, то навряд чи б цей прем'єр-міністр так, отримав би перше місце голосування. Люди готові терпіти, але не всі готові терпіти. Тобто, ще багато залежить від того, скільки кількість населення людей, яка економічна і торгова географія. Так, і, рам, так, і рамки і реформ... І далі, дивіться, якщо ми йдемо, ми не отримали членство. Ми, не отримали, ми навіть не кандидати в члени, і нам говорять про те, що ми вас не чекаємо. Ми тільки зона вільної торгівлі і асоціація. Це східне партнерство. Так? Далі. Яка в нас зовнішня політика? Тому що якщо ми, у нас економіка більш складна, і нам треба подумати про збереження космічної промисловості, авіапромисловості, авто, хоча вона і неефективна, але можна створити автопромисловість за рахунок, наприклад, там якихось альянсів там з західними компаніями і так далі, тоді у нас і одностороння така інтеграція, нас забирають, так, Європейський Союз не підходить, тому що нам потрібна зовнішня економічна і взагалі зовнішня політика, дещо інша, яка розрахована на треті країни, на Бразилію, на Китай, на Індію. І, до речі, в нас сьогодні ця зовнішня політика в цьому напрямки, вона на паузі. Немає її сьогодні. Тому що в нас війна з Росією, а потім в нас всі ставки ми робимо на Європейський Союз. Тому все ж таки успіх, відносний успіх грузинських реформ, відносний успіх Литви. Треба тут бути більш обережним і сліпо не копіювати. І, по-друге, не, я би сказав, не перебільшувати. Тому що ми завжди чекаємо якийсь універсальний ключик. Розумієте? Або нас спасе Росія, або нас врятує Європейський Союз, членство Європейському Союзі, або нас врятує НАТО, і повсюди ми відкази отримуємо. Але я думаю, що насправді, тут, повертаючись до питання масштабів, масштаби мають розміри, і в тому сенсі, що якщо порівнювати, скажімо, Україну з Литвою чи з Грузією, ми величезна, ми велика країна, яка мала би говорити не просто про партнерство, а не проситися в Євросоюз, а говорити про рівні права. Тому що, насправді, Україна для Європейського Союзу надзвичайно гідний партнер за умови партнерських саме стосунків. От якою має бути риторика і стратегія цієї риторики в подальшому в спілкуванні з Європейським Союзом? Ми будемо проситися, чи ми будемо говорити, що ми... Ну, можна стукати, візьміть нас. Так, і може колись-небудь візьмуть. А може продемонструвати власне, це і покликані можна, зробити міністри, і щоб переконати Євросоюз в тому, що Туреччина, власне... Так, є приклад Туреччини. Туреччина просилася, потім махнула рукою, перейшла до політики неосманізму. Неосманізму. Це от Ердоган і його міністр закордонних справ. Тобто вони вже розуміють, що в Європі вони не будуть, і це не потрібно. Але вони зробили все, щоб Туреччина була таким мостом між Європою і Близнім Сходом. І сьогодні Туреччина зробила ставку на свої внутрішні сили. Да, отримавши підтримку з боку НАТО, не забувайте. Зрозуміло. Да. НАТО, ну, я думаю, що поки що нам теж на НАТО розраховувати не потрібно. Але так, але в них і своя армія сильна є. Так, армія. Тому от вони зробили таку ставку, і вони взаємодіють між різними ареалами економічними і геополітичними. Дивіться, Європейський Союз, Росія, Близький Схід. Там Іран, тут Сирія. Південний поток не пішов на Європу, він пішов на Турцію. На Турцію Путін пішов до Ердогана. Турція виграє на протиріччях, тому що в Турції формується хаб газовий, нафтовий. Там Баку, Джейхан, весь газ, який може йти там з Туркменістану, з Росії, він буде в Турції. А Турція його буде потім розподіляти на інші, так сказати, регіони, які йдуть не в Європу, а туди, ближе Азії, там, де немає свого газу. Так? От можна так скористатися своєю географією. Так? Сильна держава, не інтеграція будь-яку ціну. А сильна держава і сильна держава, сильна державність, сильна нація, економічна потужна нація взаємодіє з ключовими ареалами.
Багато буде залежати від відносин. Оце один варіант. Це, до речі, повернення до багатовекторності, але в іншій історичній ситуації. До багатовекторності, про яку ми чули, ну хіба що з вуст президента Кучми. Ні, але, до речі, це теж приносило свої бонуси. І, до речі, сила держави, вона забезпечується не тільки військовою силою, не тільки там участю в альянсах якихось, а силою, можливістю брати бонуси, дивіденди від багатьох торгових економічних блоків. Хіба так не було 90 років? Ні, напевно, що багатовекторність – це буде, можливо, навіть такий політичний тренд найближчих, скажімо, 5 років. У разі, якщо Росія визнає, власне, свої помилки. Вона вже визнала свої помилки. Ми себе захистили. Угу. Розумієте, чому? Ми втримали. Там, да, часткова територія ще є, але ми втримали ситуацію. Ми не дали якусь Новоросію створити і таке інше. Тепер треба подумати, чи одностороння інтеграція, тому ми маємо теж розуміти, що таке одностороння інтеграція. От ми йдемо в Європейський Союз, ми робимо стандарти, таке інше, але треба економіку, тому що навіть економіка буде неефективною на європейських ризиках, не потрібно. Бачимо от по країнам Балтії, по деяким країнам, молодь виїжджає на захід, залишається старіюче населення. Так? І фактично, так, країна не має проблем. Країна не має проблем, так, але за рахунок певних втрат, так, демографічних втрат і таке інше. А може, і все таки ще раз кажу: одна справа 5 мільйонів людей, друга 45 мільйонів людей. Це інша справа. Якщо ми хочемо, щоб була територіально цілісна країна, щоб втримати Україну, цю сильну Україну, так, зробити сильну Україну, то можливо треба подумати, що одностороння інтеграція нам не підходить. Нам потрібна різнопланова інтеграція, працювати на всіх можливих напрямках. Для цього має і зовнішня політика орієнтуватися, і взагалі політика держави. Зрозуміло, я тут погоджуюсь з вами, багато залежить від відносин Європейського Союзу і Росії. Бачите, теж Європа вже розуміє, що так просто відірвати Україну Росія не дасть. Значить, Меркель тиждень тому заявила, що вона готова розглянути відносини, торгові відносини між Європейським Союзом і Євразійським економічним союзом. Тобто щось таке відбувається, тому що я читаю от літературу в пресу західну, і там говорять про те, що відносини Росії і Європи можуть бути такими, як відносини США і Китаю. Це таке і співіснування, і взаємна еволюція. Тобто можна стримувати Росію і стримувати так, як ворога, а можна втягнути, як Китай, Сполучені Штати втягнули, відкрили ринок і тримають поки що цей Китай. Дуже коротко, я поставлю останнє питання, дуже швидко, якщо можна дати відповідь. Коли ви кажете, я читаю пресу, чи буде якісною преса, чи будуть якісними медіа в Україні з огляду на появу Міністерства інформації? Я от хотіла, з сьогоднішніх новин з'явилися міжнародні журналісти, мовою оригіналу, працюю тут російською мовою, міжнародні журналісти призвали Кабмін відмінити завдання Міністерства інформації. Які ризики, які загрози ви бачите в створенні Міністерства інформації? Загроза така, що це буде не Міністерство інформаційної політики, а Міністерство інформаційного адміністрування. Це інша справа. З іншого боку, нам не вистачає інформаційної політики, тому що у нас іноді, от якщо подивитися на інформаційний простір, то хаос. Мало сенсів. Мало смислів. Ми забалтуємо проблеми. Ми не говоримо про серйозні речі. Ми повторюємо те, що вже було сказано або написано, і таке інше. У нас дуже багато каналів, дуже багато шоу. А смислів мало. Хай їх буде більше, але смислів хай буде більше. Але як це зробити? Як це зробити, щоб була інформаційна політика? Політика, тут політична, на першому плані політика, адміністрування. Ось, я думаю, якщо міністерство буде займатися цим, як ми будемо формувати нові сенси, піднімати рівень свободи слова, яка в нас є, не за рахунок свободи слова, а за рахунок, щоб це була саме свобода якісного слова. Тоді таке міністерство має сенс. Якщо ні, то тоді воно не має сенсу. Я дякую за те, що ви знайшли час дати відповіді на питання. Вадим Карасьов, відомий політичний експерт, сьогодні висловлював свої окремі думки. Я дякую за довіру нашим глядачам. Ми зустрінемося завтра. Зі Жепаріна, все добре.